Ось так виглядає нещодавно реконструйована вулиця Курчатова. Її так звані особливості зафільмував користувач соцмережі Facebook Максим Карпелін. Схоже на піаніно, плитка не тільки демонструє якість ремонту, а й загрожує життю місцян. 3 лютого це довів інцидент, що стався з літньою жінкою, яка зачепилася ногою за викладену у грудні минулого року тротуарну плитку. Дніпрянка несла сумку, в якій під час падіння розбилася банка, потерпіла розпорола собі руку, в результаті довгий час не могли зупинити кровотечу. Нагадаємо, в цілому вартість капітальної реконструкції вулиці Курчатова становить близько 132 мільйонів гривень, а гарантію на виконані роботи обіцяли до 10 років. Коментарі у даному випадку, як то кажуть, зайві.